житті не був. Ти її зустрінеш знов біля серця твого. Є жива така любов, може в день або вночі. Ті перші про кохання і ті вовчі вуста, і чекання на світання, сльози чисті роси, і стежку біля річки, де залишились роки. Там дорога твоя в'ється і до нині, крила білих лалей, і літають в небо синя, кличе, кличе душа до свого порогу, щоб сказати слова. Воно проходить 25 рік незалежності України, літопис якої писати вам, її громадянам. Ніби чинчої води на клі. Первий беклон. Світлана Іванівна Дерко. Прийшов до школи, вперше я зі мною вся моя сім'я.
мене знімо. Перше вересня на столу, як вже довго я чекала. Всіх я любшу хльотку склала, в школу жодної не брав. Відтепер я учениця, на 12 буду вчитися. Ох, і довго я збирався перший раз у перший клас. У новий портфель поклав я 10 ручок, 2 пенали, 7 машинок, пиріжок. Нема місця для книжок. Йдуть у школі парти, букварі, йдуть нас, перерви і уроки. Але найбільше вчителі із нами матимуть мороки. Ми все літо готувались, дуже-дуже всі старались, щоб подобатися вам, нашим першим вчителям. Наша вчителька добра, уважна, ласкава, я надо не буде, як рідна нам, а школа зі стане, як очі їм. Хороше і весело буде у нім. Через нас, панове, пані, ви зраділи не дарма. Що стосується навчання, цьому дивних нам нема. Вельми, шановні, старші учні, ми тут найменші серед вас. Отож, прийняти нас до гурту Кліна просить перший клас. Спасибі, люди, трударі, що можемо о цій порі під мирним небом йти до школи. Хай це не зміниться ніколи. Буде вчитися гарненько, бо віднині все для нас. Україна, рідна ненька, ми йдемо у перший клас. Чудову мову, слово ковзаря, душу сповнену любові, мудрості й добра. Тож співаймо, українці, разом ти і я, щоби квітами рясними розцвіла земля. Діти України, квіти України, чисті як сльоза, діти України, квіти України, діти України, це ти і я. Діти України, квіти України, діти України, це ти і я. Thank you.
України, діти України, чисті сльоза, діти України, квіти України, діти України.